Je tu ďalší diel série Ukrajinský s Jetým. Som v kapitole Písmena 3. Syn. Syn. Jisty. Jesť. Mama. Mama. Biznes. Obchod. Čije obchody? Alebo čí obchod? Čí. Biznes. Budynok. Dom. Biznes. Obchod. I. A. Tež. Tiež. De mi druh. Kde je môj priateľ? De mi druh. Zaraz. Teraz. Mašina. Auto. Diaďko. Striko. My. My. Вона моя подруга. Вона є моя приятелька. Вона моя подруга. Мої друзі тут. Мої приятелі я сут ту. Манжел, манжелка а манжел. Дружина і чоловік. Де моя дружина? Де є моя манжелка? Мої приятелі. Мої друзі. Я теж хочу їсти. Я теж хочу їсти. Дам ще то так. Мій приятель є студент. Буде то моя приятелька, лебо ту є іба такі тварі. Моя. Студентка. Не, моя приятелька. Подруга. Студентка. Мой приятель є студент. Мій. Друг. Студент. Где си зараз? Де? Ви зараз. Але где сте ви зараз? Som veľmi smedný. Ja. Duže. Хочу. Пити. Perfektne.